Всім привіт! Це «Без цензури» і я, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Вісті зеленого мононаброду. Як вони аукнуться усім українцям уже дуже скоро. Біги, сука, біги! Андрія Єрмака обрали головою такого собі Конгресу місцевих та регіональних рад. І кажуть, що на цьому зібранні всі учасники плескали, що дурні. Така собі маленька Бережнівщина. Мі-мі-мі. Як це трактую я? Зелена влада насправді зробила усіх разом українців. Самі організували конгрес, самі запропонували кандидатуру і самі рукоплескали в долоні, коли її обрали. По-моєму, десь таке було в КПРС. Це ж було вже. На Банковій уже радісно розповіли, що цей конгрес працюватиме щомісяця у регіонах. А це тверда ознака того, що Єрмак буде обілечувати регіональні еліти. Ну і шукатиме підтримку серед місцевих еліт, щоб утриматись у владі якомога довше. А кому підуть всі зібрані гроші, ми розуміємо. А також це такий особливий полум'яний привіт меру Києва Віталієві Кличку. Бо саме Віталій Кличко є керівником Асоціації міст України. Це така структура, яка була задовго до цього новоствореного конгресу. А це значить, що Андрій Єрмак оголосив відверту війну своєму конкуренту. Безумовно, із цим конгресом буде спокуса погратися ще й в мирні ініціативи, щоб регіональні еліти, наприклад, одобрили подачу води до Криму чи, не дай Боже, наприклад, легалізацію ОРДЛО. Останнє, головне, єрмакізація країни триває буйним цвітом. Секретарка без будь-яких повноважень Конституції лізе скрізь керувати. І тут ми бачимо, як пильно слухав Володимир Зеленський поради Белінкіна про те, що Єрмака час уже звільняти. Підростеш, станеш президентом. Ні-ні, ми домовились з головою офісу. Як на мене, це дуже добра домашня робота для поїздки Зеленського до Джо Байдена 30 серпня. Я уже очікую, як наступного дня Володимир Олександрович скаржитиметься, що Вашингтон не дає нам грошей і Україну не беруть до НАТО. Це точно моя промова? Що трішки радує у цій ситуації, в історії України насправді було дуже багато секретарок і наближених до президентів, які хотіли все контролювати і всіх обілечувати. Але результат цих людей завжди один. Вони сидять в екзилі у Російській Федерації. Остановіться! Як на мій смак, зелена влада зараз вирішила скористатися тим, що всі люди сидять на морях, у горах, нарешті добралися до відпусток і вирішили дуже швидко все контролювати, щоб швидко обілечувати. Ну і, звісно, під шумок треба дуже швидко все поділити. Особливо, якщо воно погано лежить і має фейс мертвого американського президента. Тепер ми вдвоє більше сена для нашої коровки спасем! А тепер, власне, до того, як Зеленський готується до візиту у Вашингтон і до зустрічі з Байденом. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія уже погрожує, що Зеленський буде на підвищених тонах розмовляти з Байденом. І до цих слів не треба ставитись легковажно, тому що на секундочку їх сказав цілий голова фракції провладної. Я ожидаю, честно говоря, учитывая градус, что как минимум непубличная встреча с Джо Байденом будет на повышенных тонах. Ну, поскольку как бы... Кого с кем? С президентом. Я имею в виду, потому что они должны, посмотрите, они во многом недооценивают, наверное, а может быть делают вид, что недооценивают США сегодня тот... удар, по суті, по відношенням, які вони залишають таким поступком. Я, може, неправильно зрозумів, Давіде, на підвищених тонах буде хто з ким розмовляти. Мається в виду, що внутрі, є ж завжди публічна частина дискусії, є непублічна. Я розумію, за зачиненими дверима. Которой, условно, у вас нет дипломатії, поскольку на дипломатичному язикі ми глибоко занепокоєні і так далі, а на дипломатичному язикі люди говорять, як є. І це нормально, коли люди друг з другом без... так сказати, без дипломатії об'ясняють позицію країни. До речі, зацініть, як на ці слова відреагував Вася Голованов, чиї інтерв'ю зазвичай з усіма політиками нагадують такі теплі джакузі. Навіть Вася Голованов явно в шоці. А глобально перед нами дуже складна картина таких героїко-панічних настроїв у команді президента, які панують напередодні його візиту до Вашингтона. І дуже сумно, що сам візит у критичний момент коментують дуже непідготовлені і малограмотні люди. Боже, яке кончене! І тут у мене є маленьке прохання до Банкової. Може, ви трошки прикриєте роти своїм спікерам? Тому що подібні заяви упосліджують в першу чергу самого Зеленського. А також принижують наше МЗС, якому, очевидно, за Єрмака відвели роль, таких мовчазних якихось там консультантів. Хотів би ще продемонструвати на екрані цитату одного великого чоловіка. Я, правда, не уверен, що це він сказав. Наступного дня Давид Арахамія йде до Наталки Влащенко. Це ще один пропагандист, дуже зручний для будь-якого власника будь-якого українського каналу. І тут голова фракції «Слуга народу» вирішив побідкатись про те, що Україна у свій час віддала ядерну зброю. Інакше, на думку Арахамії, ми могли б шантажувати весь світ, і весь світ давав би нам грошики. У Кравчука, мені кажется, ошибка фатальна. Це избавиться від ядерного оружия, підписав нічого не значущий меморандум. Мені кажется, що це найбільша... В принципі, ми сьогодні всі наслідуємо цю одну ошибку. Всі ці ошибки всіх інших президентів можна просто ними пренебречь. То есть это решило нашу судьбу? Конечно. Если бы мы были ядерной державой, поверьте, с нами все бы разговаривали по-другому, договаривались бы по-другому, о другом и так далее. Это было категорично. Если даже на это идти, то идти нужно было совершенно другими, мне кажется. Я не знаю, какие были в то время обстоятельства, сейчас легко нам с вами рассуждать спустя столько лет, да? Но, мне кажется, в то время нужно было проявить настойчивость и хотя бы другие документы. Президент Кравчук говорит, что мы не могли обслуживать это ядерное оружие, хотя мы были достаточно богаты тогда, еще тогда мы были достаточно богаты. Даже если бы мы не могли их обслуживать, мы могли бы тогда сократиться, все равно оставить ядерный потенциал, и мы могли бы шантажировать весь мир, и нам бы давали деньги на обслуживание, как сейчас, в общем-то, происходит во многих других странах. Тобто, дай слухам народу волю, і Україна дуже швидко перетвориться із цивілізованої держави у міжнародного терориста. А ядерний статус наразі у руках слугах народу гарантував би нам не просто там, щоб ми лякали сусідів, а і щоб гарантовано отримували від них різноманітні плюшки. Літаки летять, будемо всіх бомбити. Після таких заяв мені абсолютно зрозумілі всі останні заяви Банкової щодо міжнародної політики, де українські всі чиновники нинішні намагаються шантажувати, а не вести дипломатичні переговори. І, мабуть, слугам народу в голову не приходить, що Україна, ядерна держава, за часів Зеленського сприймалася б десь так, як Північна Корея. І наслідком такого шантажу була б не міжнародна допомога, а міжнародна ізоляція. Можна поїхати за місто на шашлички. Коли слухаєш подібні откровення Арахамії, то приходить на думку, що можливо і добре, що Україна свого часу відмовилась від ядерного статусу. Інакше хто знає, що прийшло б у голову Зеленському, Єрмаку і слугам народу. Особливо, якщо ці слуги народу перебувають під наркотиками і навіть поліція їм не указ. А звідки ж взялися такі мавпи з гранатою в українській владі, спитаєте ви? Варто нагадати, на українських телеекранах дуже довго йшло шоу під назвою «Битва екстрасенсів». І саме там Давид Арахамія, тоді ще Давид Браун, нарощував свою велику популярність. Вітаю, Анно. Отже, завдання сьогодні відшукати серед цих 5 чоловіків мільйонера. Запах какой-то. І тут я погоджуюся з цією дівчиною, яка типу екстрасенс. Смердить від Арахамії капітально. І ось тут же Давид Арахамія у цій програмі здобував перші університети з геополітики. А його університети – це просто заробляти бабло. А чоловік з великим серцем, з мільйонами – це ви. У підсумку бачимо, як зелена хламідія потрапила у владу і перетворилася на мавпу з гранатою. Мавпу, яку дуже соромно відпускати навіть в теплу ванну каналу «Україна-24». Але знаєте, що має пам'ятати кожна хламідія? Що і на неї знайдеться антибіотик. Чого і цим 2 персонажам, про яким я сьогодні розповідаю, бажаю. Андрій Пальчевський з вами. Де ж зараз мені бути, крім як на цій свалці? Це був проєкт «Без цензури» для порталу «Цензор.НЕТ» і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись на наш канал і не забувайте, що до кінця року нас має бути мінімум 200 тисяч.